Всесвітній економічний форум у Давосі добігає кінця. Сьогодні заключний день заходу. Традиційно, і це вже п'ятий рік поспіль, уранці відбулася українська сніданкова дискусія. На ній онлайн виступив Володимир Зеленський. Президент закликав міжнародних партнерів підтримати Україну зброєю і допомогти вибороти нам перемогу. Нагадаю, тема України на бізнес-форумі була цьогоріч провідною. Про що ж говорили і про що домовилася, Ольга Жидецька підсумувала все. Україна посіла центральне місце в обговореннях на полях цьогорічного економічного форуму в Давосі. Розв'язана Росією війна стала однією з причин, з яких світ, за словами генсека ООН Антоніо Гутєреша, опинився в жалюгідному стані. На що Олена Зеленська презентувала українську формулу миру. Це 10 конкретних пунктів – від ядерної та енергетичної безпеки до відновлення територіальної цілісності нашої держави і повернення всіх військовополонених та громадян силоміць, вивезених до Росії. Мир не дорівнює перемир'ю. Щоб змогли повертатися додому наші люди, які зараз розкидані по світу. Щоб з фронту повернулися наші батьки, матері, сини і доньки. Щоб знову з'єдналися сім'ї, які були роз'єднані війною. Пані та панове, єднання – це те, що повертає мир. Про це, за словами Зеленської, йдеться й в листі, адресованому китайському керманичеві, який вона передала делегації КНР від імені свого чоловіка. Сам Володимир Зеленський також взяв участь у форумі через відеозв'язок. Зустрічали українського президента бурхливими оплесками. Містер президент. Та розпочався виступ з хвилини мовчання за загиблими авіакатастрофі у Броварах та жертвами розв'язаної росіянами війни. У своїй промові Зеленський закликав партнерів не зволікати з постачанням озброєння і не дати російському терористичному режимові обійти демократію. Надання Україні ППО має випередити нові ракетні атаки Росії. Постачання західних танків має випередити вторгнення чергових російських танків. Відновлення безпеки та миру в Україні має випередити атаку Росії на безпеку та мир інших країн. Трибунал за скоєні воєнні злочини має запобігти новим. Розширення НАТО і ЄС має випередити поширення російської агресії. І, схоже, заклики Києва на Заході чують. Я вітаю те, що союзники активізуються, що Німеччина надала значну підтримку Україні артилерією, боєприпасами, а також передовими системами «Петріот». Відтак, деякі союзники також оголосили, що вони готові поставити важкі та бойові танки. Це постійний діалог та консультації між союзниками. Боюся, що допомоги, яку ми надіслали Україні, все ще недостатньо. Україні потрібно більше наших зусиль, потрібно більше нашої допомоги. І ми повинні мобілізуватися, тому що ситуація справді важка. І я боюся, через кілька, можливо, місяців, можливо, тижнів, настануть наступні вирішальні моменти цієї війни. Детальніше про зброю для України говоритимуть цієї п'ятниці на зустрічі в форматі «Рамштайн». Та Україна вірить у свою перемогу і вже дбає про економіку. Програма відновлення стане найбільшим проєктом відбудови від часів Другої світової, запевнив прем'єр Денис Шмигаль. При цьому закінчення війни уряд не чекатиме. Цього року Кабмін розраховує вкласти у програму 3 мільярди доларів, але сподівається збільшити цю суму до 17 мільярдів. План відновлення України – це не просто відновлення зруйнованої дороги, будинку чи школи. План відновлення України – це трансформація нашої економіки та її інтеграція в Європейський Союз. Наші геополітичні амбіції – бути повністю готовими до членства в Євросоюзі максимум за 2 роки. Зі свого боку, українська влада обіцяє систему стимулювання інвестицій. Серед іншого – це податкові пільги, зменшення державного регулювання та страхування військових ризиків, а також заохочення міжнародного співробітництва. Налагоджувати зв'язки до Давосу прибув і столичний керманич. Віталій Кличко вручив Борисові Джонсону нагороду «Звання почесного громадянина міста Києва». Рішення про його присвоєння Київрада схвалила ще наприкінці листопада минулого року. My freedom pass for the Kiev metro.
У четвер українська програма у Давосі продовжиться вже традиційним українським сніданком. Окрім того, відбудеться низка дискусій, у яких має взяти участь міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».